Отже, Україна між Білоруссю та Польщею. Наступна тема, яку ми зараз будемо обговорювати, адже загострення ситуації, пов'язаної з нелегальними мігрантами на кордоні Білорусі та Польщі, вкотре акцентувало увагу на тому, настільки в чутливому становищі знаходиться наразі Україна. І головне, наскільки економічно залежить від сусідів. Наразі, до речі, важко передбачити, як розвиватиметься подальша ситуація між сусідніми країнами. Але вже зараз зрозуміло, що більшість варіантів розвитку подій не на користь українським економічним інтересам. Також, до речі, бачимо, що українська влада сьогодні ось чітко демонструє відданість проєвропейській політиці. Але, як на мене, загалом держава продовжує багато в чому залежати і від сусідів, які сьогодні конфронтують з ЄС, і також від інших сусідів. Тож про все це і будемо говорити з нашим гостем. Це Руслан Осипенко, економіст-міжнародник. Пане Руслане, добрий ранок. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Знаєте, перш ніж почати нашу з вами розмову, я хочу нагадати нашим глядачам, що ось на тлі загострення польсько-білоруської прикордонної кризи президенти України та Польщі Володимир Зеленський та Анджей Дуда, до речі, провели телефонні перемовини і обмінялися думками щодо ситуації, яка склалася на кордоні. Ось глава української держави поінформував про безпекову ситуацію на українсько-білоруському кордоні. І навіть на ті заходи акцентував увагу, що здійснюється на кордоні для належного його захисту. І разом з тим, у центрі уваги розмови глав також була й низка економічних тем. Зокрема, президенти скоординували позиції щодо протидії проєкту російського газопроводу «Північний потік-2». Співрозмовники були одностайні в оцінках «Північного потоку-2» і передусім як безпекової загрози та, до речі, підтвердили непохитну налаштованість на подальшу протидію проєкту. Варто, до речі, зазначити, що Польща послідовно таки відстоює зазначену позицію щодо «Північного потоку-2», однак наразі не можна говорити про те, що ця позиція має помітний вплив на позицію всього ЄС щодо перспективи запуску газопроводу в обхід України. Ось, скажіть, будь ласка, пане Руслане, тож наскільки це важливо для України? Для України надзвичайно важливо, тому що ми залежимо від наших сусідів. Дивіться, від Білорусі ми залежимо енергетично фактично зараз, тому що великі перетоки ми беремо електроенергії з Білорусі. І якщо ми демонструватимемо політичну таку позицію непохитну проєвропейську, то просто Білорусь може перекрити, використати цей важіль впливу і перекрити нам перетоки електроенергії. Да? Тоді нам шукати треба йти буде до Росії взагалі і прохати, тому що ми в єдиній знаходимося в системі електроенергетичній з Росією. Тобто фактично нас виштовхнуть на перемовини з Росією, що, я думаю, не дуже хотілося б нашому керівництву. Тому тут політична і економічна позиція, безпекова позиція, вони всі пов'язані. Так. Пане Руслане, дивіться, а можна от сказати, зважаючи на все це, що наразі відбувається, що Україна зараз знаходиться, знаєте, між двох вогнів? Саме так. Ми найбільш вразливі, скажімо так. Чому? Тому що європейські країни, вони знаходяться під парасолькою Брюсселя. Фактично у них є резерви, у них є фінанси, у них є можливості для того, щоб убезпечити себе в разі загострення будь-якої ситуації. Україна лишається поза межами Європейського Союзу, поза межами підтримки цих фондів. І вона фактично не вийшла ще з єдиної системи, якщо казати про економіку і енергетику радянську. Цю лишаємося всі ще в цій системі фізично, але вже проголосила, що ми в Європейському Союзі. І зараз ми бачимо, що у нас проблеми з енергетикою, і отакий проміжний стан, звідти вийшли, сюди не зайшли, і ми, безперечно, найбільш вразливі. До речі, ось про енергетику. Знаємо, що Україна подала заявку на участь у сертифікації «Північного потоку-2». І ось буквально до кінця цього тижня, там десь до 14 листопада, очікуємо ми на це рішення. Скажіть, будь ласка, от яким би не було це рішення, чи позитивним, чи негативним для України, там допустять, не допустять, чи можна розраховувати от на плідну співпрацю Польщею, чи підтримує нас Польща, і взагалі, наскільки важлива саме її думка в участі сертифікації? Важлива думка, тому що в Європейському Союзі більшість рішень приймається консенсусом, тому навіть один голос Польщі буде, до нього будуть дослухатися. Це перший момент. Другий момент, у Польщі концепт такий зрозумілий. Польща теж пройшла через багато випробувань історичних, і вона розуміє, що без вільної України, вільної демократичної України не буде вільної демократичної Польщі. Тобто це позиція політикуму польського, і вони це розуміють. І це другий фактор, який буде сприяти тому, що Польща буде захищати інтереси і свої, і України.
Власне кажучи, так, багато експертів теж на цьому наголошують, що у нас дуже спільні історії, вони перетинаються, тому в нас є плюс в тому, що Польща завжди буде підтримувати Україну як свою таку братню країну і допомагати нам. Ну, у нас складні відносини історичні були з Польщею, але тим не менше, от зараз є розуміння того, що без України не буде вільної Польщі, без вільної України не буде вільної Польщі. І це для нас фактор, який на нашу користь працює. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо взагалі от про співпрацю України та Польщі сьогодні, чи можна говорити про якісь от масштабні плани в співпраці саме в енергетичній галузі, чи є якісь проекти наразі, чи можемо ми налагодити якісь альтернативні джерела, чи можемо взагалі говорити про те, що от далі, ви казали, що у нас зараз все ж таки складні от стосунки з Польщею, але все ж таки, якісь є в нас кроки і позитивні рішення? Дивіться, якщо ми говоримо про енергетику, Польща фактично для нас це північні ворота і є такий проєкт, це постачання, якщо кажемо по газу, наприклад, як Росія перекриє нам транзит, то фактично ми не зможемо брати з цього транзитного газу той самий газ, який використовується нашою промисловістю. Польща може замінити нам певні обсяги, там до 5 мільярдів кубів, наскільки я знаю, там інтерконектори роблять між Польщею і Україною, і газ з Норвегії через Данію, Польщу і може потрапляти в Україну, коли буде інтерконектор. То фактично ці 5 мільярдів кубів ми диверсифікуємо свої джерела постачання. Це вже не буде тільки російський газ, це вже буде норвежський також газ. І плюс Польща збудувала у себе регазифікаційний завод, де вона може приймати скраплений газ в Свиноусті. І також запускати цей газ в труби і постачати додатково ще і газ цей. Тобто, якщо я правильно розумію, виходить так, що Польща може допомогти нам з альтернативними шляхами... Диверсифікувати джерела постачання газу. Тобто, в принципі, це теж позитивно для нашої країни. А ми залежні от від цих альтернативних шляхів? Наскільки це нам зараз потрібно? Ми дуже залежні, тому що ми, в принципі, формуємо... Ми в 2010 році приєдналися до єдиного енергетичного простору. Це енергетичне співтовариство, так зване, в Європейському Союзі. Ми прийняли дію третього пакета енергетичного, про який говорить Європейська комісія і Європейський Союз. Тобто ми фактично ввели норми, правила, стандарти європейські, але фізично поки лишаємося в системі, в радянській системі. І електричні, і енергетичні оці газові інтерконекторів немає фактично в достатньої кількості. Тому за проголошеним оцим приєднанням має слідувати наступний крок, коли фізично ми будемо з'єднуватися, наші електричні, електроенергетичні системи, наші газові системи. І от коли ми фізично з'єднаємося і від'єднаємося від Росії, тоді можна казати, що утворився єдиний енергетичний простір, де Україна стала часткою єдиного енергетичного простору Європи. Поки що ми в енергетичному просторі лишаємося колишнього Радянського Союзу. Пане Руслане, дякую вам. Давайте поки що на питаннях енергетичного простору поставимо крапку, тому що діалог у нас з вами триватиме обмежений час. А в мене запитань дуже багато. Хочу поговорити і про інші партнерські стосунки України та Польщі. Зокрема, про те, от зараз повідомлялося, що от глава української держави, тобто Володимир Зеленський, також веде переговори про те, щоб збільшити квоти дозволів для українських автомобілістів. Що можете сказати з цього приводу? Ну, це якраз приклад проблемних стосунків з Польщею, тому що Польща на сьогодні українські водії – це дешева робоча сила, і фактично вони займають перевезення, частку перевезень по Європі аж до Німеччини і аж до Великобританії. Польща, в свою чергу, хоче сама бути хабом і сама, щоб її водії перевозили більшість вантажів, тобто перевалювати ці транзитні вантажі, і йде фактично конкуренція між Україною і Польщею. Польща, маючи можливість зменшувати нам квоти, вона вже 3 роки підряд зменшує нам квоти на оці перевезення, до дозволів, так би мовити. І це проблемне питання, воно піднімається на рівні міжурядової комісії і на рівні навіть президентів. Вже президенти взялися вирішувати його. Тому що, ну, але це інтерес Польщі, це якраз відповідає національним інтересам Польщі. І Україна хотіла б стати таким хабом, і Польща хоче стати таким хабом. Але Польща – це європейська країна, а ми тільки на шляху до Європи. І ми не настільки захищені, що нас не буде захищати Брюссель. Польщу буде захищати Брюссель. Але зараз піднімають питання, наскільки я знаю, і
в Німеччині і у Франції, тому що обмеження дозволів для українських водіїв, воно зменшує обсяги доставлених товарів до Німеччини і до Франції. Тому Франція і Німеччина вже піднімають і починають звертати увагу на цю проблему, чому Польща обмежує перевезення, оцей переток вантажів і обмеження для України. А скажіть, будь ласка, ось та ситуація, яка зараз відбувається, зокрема у Великій Британії, у Франції з водіями. Знаємо, що там теж зараз є певні проблеми, певна криза у них, навіть я спричинена, їм бракує водіїв. Чи ця ситуація може вплинути? Так, може вплинути. Це приклад того, що на складних таких, ну, робота дальнобійника, вона складна, в принципі. Це людина, яка день і ніч везе вантажі через багато країн. Їх не вистачає. Фізично не вистачає цих водіїв. А в Україні багато водіїв, які хотіли б працювати в Європі. Тому я думаю, що якось це питання буде вирішуватися з часом. Добре, дякую. Давайте також поговоримо з вами ще про залізницю. Адже повідомлялося ось буквально нещодавно, що наразі готується новий залізничний маршрут. Власне кажучи, вже його повністю розробили і планують вже до кінця цього року запустити. Мова саме ось іде про сполучення між Варшавою та Києвом. Наскільки ви позитивно оцінюєте ось певні такі кроки у цій сфері? І чи дійсно вдасться таки втілити в життя ось цей задум? Ну, як перший крок до співробітництва залізниць, це добре, да? Але це більше виглядає як піар, такий політичний хід, тому що пасажирські перевезення, вони, як правило, не економічно обґрунтовані. Це більше піар. От якби сказали, що будується проєкт, наприклад, з'єднання портів Балтійського і Чорного моря з залізницею, да, і перевезення вантажів по коридору північ-південь або південь-північ, я б сказав, да, це серйозний проєкт, який з'єднає два моря фактично і перевалку вантажів між цими двома морями. Це фактично альтернатива, от іде Китай-Європа маршрут, да, один пояс, один шлях, так званий, іде з сходу на захід. Оцей би маршрут, це був такий міні-альтернатива перекидання від Північної Європи до Червоних морів. Бо можна продовжувати цей маршрут від Чорного моря, від Одеси, наприклад, туди спускати нижче. І це був би такий глобальний серйозний маршрут, який би приносив і економічну вигоду, і геополітичну вигоду. А з'єднання між Києвом і Варшавою, ну, це такий перший крок, скажімо так. Перший крок. Як? Ось, до речі, ви сказали про альтернативи, про те, щоб дійсно могло бути економічно вигідніше для нашої держави, про ось цей маршрут. На вашу думку, про які, можливо, кейси ще ми не знаємо, а про які, можливо, мало говорять наразі у засобах масової інформації, але вони теж є важливими і вони можуть допомогти нашим двом країнам розвиватися в одному напрямку, більше співпрацювати? Саме головне – виконувати ті зобов'язання, які ми на себе взяли. А ми взяли зобов'язання приєднатися в рамках угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Треба об'єднуватися просторами – енергетичним простором, торгівельним простором, економічним простором. Тобто не тільки проголошувати, а реально робити кроки для того, щоб з'єднатися. Наприклад, електричні енергосистеми, про які ми казали, треба зробити інтерконектори, вставки прямого току для того, щоб ми стали частиною енергосистеми електричної Європейського Союзу. Економічний простір. Треба зробити так, як ми маємо угоду про зону вільної торгівлі, то такі самі норми і правила, як в Європейському Союзі, мають вже діяти і в Україні. Про це, до речі, давно вже ж говорять також експерти. Так. Треба прискорювати роботу по переведенню, по впровадженню європейських норм і стандартів. Це окрема робота, важка робота, але її треба прискорювати і робити. І тоді ми будемо в єдиному просторі. І тоді неважливо, де буде інвестувати, наприклад, бізнесмен, чи в Брюсселі, чи в Києві. Бо це буде єдиний простір з єдиними правилами. А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо ось про ці всі кроки, влада наразі робить щось для цього? Чи от все ж таки гальмуються ці всі процеси і чому так відбувається? Ні, я думаю, що на експертному рівні багато йдуться перемовини, але треба робити надзусилля для того, щоб ми все-таки відірвалися від простору Радянського Союзу, в якому ми лишаємося в багатьох цих просторах, і все-таки фізично зробили крок до єдиного простору з Європейським Союзом. Замало робиться, чесно кажучи. Робиться, але замало. Ось дивіться, ви також сказали, не можу не акцентувати на цьому увагу, що треба, щоб інвестор закордонний міг однаково інвестувати і, наприклад, в Польщу, так і в Україну. Але ж ми зараз розуміємо, чому закордонні інвестори не надто заходять на український ринок. По-перше, це недовіра до судової системи України. По-друге, корупція у владі. Наскільки реально ось нам наблизитися хоча б до тієї ситуації, яка зараз є в Польщі, і що для цього треба зробити?
Ви знаєте, ми не маємо дивитися, візьмуть нас в Європейський Союз, там наблизимося. Чесно кажучи, для себе треба поставити мету таку, щоб зробити бізнес-клімат в країні такий, щоб було приємно працювати українцям-бізнесменам. Якщо буде приємно працювати самим українцям, то прийдуть і закордонні інвестори. Це якраз всі ці елементи, які ви перерахували, в тому числі і судова система справедлива, якщо буде, да, і бізнес-клімат, коли не будуть приходити там силові органи з перевірками по плану і без плану. От, тому, коли це ми все забезпечимо для своїх бізнесменів, інший бізнес також піде, тому що і до цього ще головний момент – це плани стратегічні, щоб бачили інвестори, куди, як і куди розвиватиметься країна, що вона хоче, чого вона хоче досягти. Якщо у вас немає стратегії, з якими знайомі всі ці інвестори, а просто ви кожен рік оголошуєте якісь ініціативи, там 5, 7, 9, няні, там ще що-небудь, розумієте, а стратегії, наприклад, на 10 років у вас немає. Щоб, наприклад, зменшити бідність, там, вивести з бідності, наприклад, там 5 мільйонів людей, або всіх перевести в середній клас. Да? І коли це бачать закордонні інвестори, вони з задоволенням інвестують уже в конкретні проекти, які ведуть до цього, до реалізації цієї стратегії. А, тобто виходить так, що стратегія якогось розвитку сталого, вона повинна бути більш далекоглядною, аніж є зараз, так, правда? Так. А як ви вважаєте, чому, наприклад, тоді, чи це просто замилювання очей європейських наших партнерів, чи самих українців, от чому відбувається так, що ми гучно презентуємо щось, що не можемо реалізувати в подальшому, і виходить так, що тоді не маємо результату? Дивіться, у нас ключова проблема – це недовіра українців до українців. Нема спадковості у нас, який би уряд не приходив, вони кажуть, попередники винуваті, там всі погані, значить, а ми, значить, зробимо вам щастя, роздамо гроші, додамо там якісь. Нема спадковості. Подивіться на Китай. Він починав реформи в 1978 році, як би не змінювалися уряди, вони до 2020 року йшли, тому що є інтереси країни, інтерес, за якими стоять інтереси людей, пересічних, звичайних. А у нас політики більше думають про себе, про свої якісь політичні змагання, а не про країну і про людей, розумієте? Поки не буде довіри українців до українців і увага політиків до звичайних людей, що це робиться все для них, для країни, бо вони країна, люди – це країна. От поки не буде цього розуміння, отакі будуть, знаєте, переслідування там політичні, боротьба, витрачання енергії на якісь мікро-міні-проекти незрозумілі, а країна буде відставати від усього світового суспільства, яке рухається вперед. Тому треба припинити ці всі політичні бадання, треба зробити так, щоб в країні жилося нормально, щоб люди хотіли жити тут, а не виїжджати і працювати в Європі, наприклад. Європі. Так. До речі, давайте не тільки про політику, давайте трошечки про хороше, про позитивні зміни, тому що, от, приміром, єдине, що мені прийшло зараз в голову, це наші торгівельні стосунки. Тому що, от, приміром, у 2021 році зріс експорт до Польщі, зріс імпорт з Польщі. От, наприклад, експорт взагалі там на 11,3%. Причому набагато більше стали меблів українських вивозити. Все ж таки, якісь позитивні зміни вони є. От їх все ж таки вдається якось досягти. За рахунок чого? Ну, дивіться, заборонили, чому от ви сказали про меблі, да? Давайте на одному прикладі розберемо. Ми, в принципі, нас розглядає Європа, давайте чесно казати, як країну, як сировинний додаток. Ну, ми це всі знаємо. Так. Як ринок збуту для високотехнологічної продукції, ті самі автомобільної промисловості, да, автомобілі завозять європейські сюди, а у нас вивозять що? Ліс, руда, метал, все це вивозиться, а потім ми купуємо вже машинокомплекти, там купуємо ще щось і таке інше. Тобто продукцію з високою доданою вартістю. Тільки заборонили ми вивіз кругляка, піднялася трошечки наша меблева промисловість, відразу ми побачили плюс, що ми почали експортувати продукцію з доданою вартістю. Але на нас тисне Європейський Союз, тому що їхні фабрики, наприклад, у Румунії, там в Німеччині, в Польщі, які працювали на українському кругляку, вони стали. І фактично у них падіння. У нас підйом, а у них падіння. Але ми залежні від Європейського Союзу. Той приходить і на перемовинах тисне. Ви демократична країна, у вас ринкова економіка. Відкривайте ринок і, значить, постачайте кругляк. От як нам бути в цьому випадку? Складна ситуація. Складна, правда? Ситуація. Зрозуміло. Пане Руслане, величезне вам дякую, що ви сьогодні приїхали до нашої студії і розповіли нам трошечки більше реальної картини, яка відбувається, про стосунки України та Польщі поговорили. До речі, нагадаю нашим глядачам, що сьогодні до нашої студії завітав Руслан Осипенко, економіст-міжнародник, який розповів нам, як дійсно виглядає ось ця співпраця України та Польщі. Залишайтеся з першим діловим, попереду ще багато цікавого.